9 на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Нова тактика ворога. Вночі окупанти запускали ракети та безпілотники. Чимало з них виявилися фейковими. Це підтвердив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Каже, так, агресор намагався вести повітряну розвідку. Попри це, українські воїни збили більшість ворожих цілей. Командування повітряних сил уточнює, кремлівські терористи випустили по Україні 32 крилаті ракети повітряного та морського базування і ще дві керовані ракети. Стріляли зі стратегічних бомбардувальників з району Каспійського моря. Звідти летіло 12 ракет Х-101 та Х-555. Стільки ж ракет Х-22 рухалися із району Курська. 8 крилатих калібрів летіли з Чорного моря. Ще дві керовані ракети Х-59 випустили літаки тактичної авіації зі сторони окупованого Мелітополя. Сили протиповітряної оборони збили загалом 16 ракет. Кілька все ж досягли своїх цілей. За даними Єрмака, є влучання на півночі та заході країни, а також у Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Отже, російські ракети влучили в об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині. Це підтвердив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький. На місці палала пожежа, минулося без жертв і без постраждалих. Одна людина загинула через ракетну атаку на Дніпропетровщині. Москолота вдарила по Павлограду, повідомляє військова адміністрація області. Попередньо постраждалих 7, з них 2 у лікарні. Пошкоджене промислове підприємство, його охопив вогонь. Зруйновані 7 домівок і ще 30 понівечені. Пробиті стіни і покрівлі, знесені паркани. 5 ворожих ракет збили наші сили ППО. 6 розірвалася у повітрі над Дніпропетровщиною. Про це звітує повітряне командування «Схід». Вибухи прогриміли і в Запоріжжі, то захисники українського неба відпрацювали по цілях ворога, повідомив секретар міськради Анатолій Курців. Прильотів у місті немає. За даними повітряного командування «Схід», над областю збили ракету загарбників. Крім того, робота була і в силах протиповітряної оборони Полтавщини. Про це повідомив голова тамтешнього ОВА Дмитро Лунін. І майже 7 сотень грашистів вирушили до пекла минулої доби. За даними Генштабу, за час повномасштабної війни росіяни втратили 140 тисяч 460 військових і значну кількість техніки озброєння. Лише минулої доби наші воїни спопилили 6 ворожих танків, перетворили на металобрухт 10 бойових броньованих машин і змусили замовкнути ще 3 артилерійські системи окупантів. Від учора у ворожого війська не стріляють 3 системи протиповітряної оборони. Крім того, захисники українського неба подбали про знищення ударного вертольота К-52, відомого як «Алігатор», і російського безпілотника. Не дорахувалися кремлівські посіпаки, 6 військових автомобілів та автоцистерн. Понад 15 атак відбили наші воїни впродовж минулої доби на сході України. Росіяни ведуть наступ на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Зокрема, найгарячіше поблизу Гряніківки, Бахмуту, Авдіївки, Мар'їнки та Вугледару. Крім того, Москолота посилила атаки з неба. Впродовж минулої доби завдали 3 ракетних та 8 авіаційних ударів, а ще випустили понад 50 снарядів із реактивних систем залпового вогню. Зокрема, загарбники стріляли по цивільній інфраструктурі Донеччини і Херсонщини. Там є загиблі, є поранені серед мирного населення. Смертельна зброя богів війни. Без артилерії неможливо уявити ні ефективної оборони, ні блискавичного наступу. Саме майстерність артилеристів є запорукою стійкості піхоти, яку вони прикривають. Гармаші одного із артилерійських підрозділів, які нині тримають чи не найгарячішу ділянку Донеччини, показали нашим фронтовим кореспондентам, як накривають русню із трофейної гаубиці, її захопили під час визволення Харківщини. Репортаж Ольги Калиновської. Гармата, постріл!
До вересня ця причіпна гаубиця МСТБ вела вогонь по українських захисниках, причому вогонь інтенсивний. Бійці це прочитали по настрілу гармати. Щонайменше 6-7 тисяч снарядів було випущено із цієї мсти до того, як вона потрапила до рук наших армійців. У ході вересневого контрнаступу 95-та десантно-штурмова, яка спільно з іншими бригадами звільняла Харківщину, знайшла цю гаубицю під Кам'янкою. Втікаючи, росіяни кидали все, щоб притягнули на українську землю. Після ремонту потужна зброя повернулася на фронт, але вже по наш бік окопів. Постріл! Була трошки занедно, там вже було все поржавівше, її треба було дуже довго очищати і шукати деякі деталі, бо вони просто не слідкують за своєю зброєю, вони не хочуть, щоб вона працювала нормально і починають її гробити. Дальність стрільби до 28 кілометрів, розліт уламків до 450 метрів. Цією зброєю можна діставати російську техніку в тилу та успішно і результативно зривати ворожі наступи на передовій. Роль навідника особливо важлива під час подавлення ворожих штурмів, коли між позиціями сторін кілька сотень метрів. І потрібно знищити окупантів, що наступають, і не зачепити своїх. Треба чітко слухати, який наказ, які установки, і чітко наводитись по цим установкам. Взагалі дається 3 хвилини, щоб навестись. Але краще, якщо це робити швидше. І вони це роблять швидше, бо працюють на найгарячішому нині напрямку Донеччини, де швидкість дорівнює життю. Піхоти, яку прикривають ці боги війни. Постріл! Живу силу ворога, що наступає, артилеристи нищать не просто з російської зброї, а й російськими снарядами. Боєприпаси калібру 152 мм вивозять з нещодавно звільнених територій. Там досі, каже Саймон, побратими знаходять в селах і лісах схорони зі зброєю і повідомляють про знахідку артилеристів. Іноді ці вояжі, зізнається боєць, небезпечніші за роботу на вогневій. Буквально 2 неділі назад їздили, забирали окфоли, нам було потрібно, для щоб по піхоті працювати, і ми їхали через мосток, там є Зарічне село, там дуже часто криє арта, той мостик, вони сховалися, і в них дрон коригує, і постійно туди стріляють. Ще коли ми заїжджали через той мосток, нам не було страшно, нам було б якось веселіше, бо ми їхали по БК, а вже коли назад верталися з кабанами, от тоді ми вже задумались, що може бути большой бубум, і може мостика не бути. Хоча і тут, на вогневі, артилеристи часом не чують один одного, настільки гучно буває від ворожих прильотів. В обслузі трофейної МСТБ Сергій заряджаючий. А у цій роботі потрібна чимала сила. Вага снаряду – більше 40 кілограмів. Він же і парамедик. Щоправда, на цій ділянці фронту застосовувати ці знання бійцю ще не доводилося. Відпрацювавши, боги війни швидко маскуються та ховаються до відповідної команди. До гармати! Гармата постріл! Це люба може бути ситуація. Якесь може вороже орудіє працювати, десь може піхота проходити ворожа, і починаємо працювати по ній. Тобто ви тут в готовності буквально хвилина до так, так. Гармати. І зразу працюємо. Така команда до гармати тут може пролунати у будь-яку мить. Підтримка піхоті, яка щоденно відбиває штурми росіян, потрібна завжди. А вони, боги війни, і є цією підтримкою, без якої на передовій утримати позиції, як і піти вперед, просто неможливо. Противник прикладає максимальних зусиль, хоче продвинутись вперед, стягнути дуже велику кількість військ, але ми з цим справляємося. Головна задача – витримати нашу оборону, нанести максимальних втрат противнику, обезсилити його, обезкровити і створити всі умови для того, щоб перейти в контрнаступ і звільняти подальше наші землі. Постріл! Нормально постріл! З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Марін, 5 канал. І нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт ми їдемо із гостинцями для ЗСУ, і все завдяки вам.
Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні, так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в монобанку, приходьте за іншим посиланням. Ну, якщо ви глядач п'ятого за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, то це третій QR. Долучайтеся, будь-яка сума для нас важлива. Потрібно зробити весну такою, щоб відчувався рух України до перемоги. Про це Володимир Зеленський заявив у вечірньому зверненні. Наші воїни та дипломати мають зламати будь-які спроби рашистів перехопити ініціативу. Над цим зараз і працюють разом із союзниками. Це стосується підготовки наших сил оборони, постачання зброї для нашої держави і нашої стратегічної ініціативи у війні. Будь-які намагання Росії перехопити ініціативу маємо зламати, і я впевнений, що ми це зробимо. Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпіха. І наше завдання зробити так, щоб все менше знаходилось там і бажання утримувати в окупації українські території. Звільнення нашої землі – це мета, над реалізацією якої працюємо щодня. Україна вступить до НАТО після перемоги у війні. У цьому переконує генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Але нині, каже, ключове завдання для Києва – повернути свої території і витіснити ворога за межі кордонів. У цьому допоможуть союзники. Їхня головна ціль – забезпечити українських армійців боєприпасами, пальним і запчастинами для ефективного контрнаступу. Офіційний Київ, натомість, не втомлюється просити у партнерів сучасні винищувачі. Втім, не всі держави готові давати нам бойові літаки. Про шанси України на вступ до Північно-Атлантичного альянсу та нову військову допомогу від союзників розповість Христина Катерина. Україна стане учасницею НАТО у майбутньому. Нині ж повинна якнайшвидше перемогти Росію і відновити свій суверенітет. Це і є пріоритетом Північно-Атлантичного альянсу, підсумовує засідання міністрів оборони генеральний секретар блоку. Два дні представники країн НАТО обговорювали подальшу військову допомогу Києву. Одностайно погодилися. Їхня мета – не спринт пліч-о-пліч з Україною, а марафон. Я вітаю нові зобов'язання щодо підтримки України з боку держав-членкинь Альянсу, зокрема нові поставки важкої техніки і військові навчання. Україна має вікно можливостей для зміни балансу сил, а час має значення. Мусимо продовжувати підтримку України та ще більше її нарощувати, тому що є велика потреба в боєприпасах. Зараз бойові дії стають жорстокою війною на виснаження та війною логістики. Саме тому напрочуд важливо забезпечити Україні перемогу та повернення територій. Ще допомогти Україні перейти з радянських шаблонів і озброєнь на стандарти НАТО і здійснити реформи в галузі оборони, щоб наблизити Київ до вступу в альянс. Натомість український міністр оборони твердить, Україна вже стала частиною військово-політичного блоку. Де-факто. Єдине, чого не вистачає вітчизняній армії – західних літаків. Вони конче потрібні, аби захистити небо і відбити новий можливий наступ росіян. Я переконаний, що Україна отримує західні винищувачі, і ви знаєте, що це в інтересах союзників із Північно-Атлантичного альянсу. Ми маємо багато різних типів сучасних систем, як-от артилерія, бойові машини піхоти, танки. Це означає, що напрацьовується хороший рівень оперативної сумісності між українськими збройними силами та союзниками по НАТО. Ми фактично стали членом цієї організації. Після цієї війни, після нашої перемоги, ми де юре увійдемо до альянсу. Я впевнений, тому що це в інтересах союзників. Сучасні винищувачі F-16 Київ офіційно попросив у Нідерландів, а до Швеції звернувся по бойові літаки «Гріпен». Обидві держави розглядають запити. Амстердам каже, що мусить проконсультуватися з усіма союзниками. А Стокгольм поки що не знає, чи знайдуться у нього зайві винищувачі для України, оскільки літаки потрібні для захисту самої Швеції. Передачу Києву F-16 із партнерами обговорює Польща. Натомість Велика Британія заявила, найближчими місяцями, а то й роками, навряд чи надасть Україні винищувачі. Проте вчитиме на них українських пілотів.
Слід розуміти, ці бойові літаки – не ручні протитанкові засоби. Вони вимагають місяців навчання для пілотів, не кажучи вже про підготовку екіпажу, який відповідатиме за їх обслуговування. Це як порівняти звичайну машину і машину для перегонів Формули-1. Ми радше допоможемо Україні озброєнням, яке їй потрібне на полі бою, аніж задовольнятимемо окремі запити для інших платформ. Україні насамперед потрібні далекобійні ракетні комплекси, дрони, які можуть скидати боєприпаси, та ракети класу «Земля-повітря», вважає Лондон. І тому зосереджуватиме увагу саме на цих напрямках військової допомоги. А ще тренуватиме українських бійців воювати за західними еталонами і застосовувати менше боєприпасів, ніж учила радянська армія, зазначив міністр оборони Британії. Адже нині союзники стикнулися з дефіцитом снарядів калібру 155 міліметрів, якими стріляють більшість західних артилерійських систем. Тому на зустрічі країни НАТО домовилися збільшити виробництво цих боєприпасів, аби поповнити свої арсенали та забезпечити потреби українського війська. Серед пріоритетів військових поставок Києву – західні танки. Мені приємно, що разом нам вдалося зібрати хорошу кількість танків різного типу. Загалом маємо один батальйон, який координує Польща, як власниця найбільшої кількості леопардів 2А4. Усього ми зібрали менше 30 танків цієї моделі. Щодо 2А6, то нам не вдасться сформувати окремий батальйон із цих леопардів. Утім, Німеччина надасть 14 таких машин, а Португалія – ще 3. Не всі обіцяні танки ми зможемо поставити Україні відразу. Більшість надійде з кінця березня до кінця квітня. Але я точно запевняю, саме леопарди з Німеччини Україна отримає в останній тиждень березня. Росія – найбільша загроза для безпеки країн НАТО, визнають союзники. Агресія Кремля загрожує і сусідам Альянсу – Грузії, Молдові, Боснії та Герцеговині. Тож країни Північно-Атлантичного блоку обіцяють посилити підтримку цих держав. А ще збільшать витрати на власну оборону. Від 2014 року учасниці НАТО повинні виділяти на спільний захист не менше 2% ВВП. Цей показник планують переглянути на саміті у Вільнюсі у липні. Адже нові безпекові виклики потребують нових рішень і зобов'язань. Христина Катерина, «5 канал». Героїзують місто чи применшують трагедію з масовими вбивствами українців? В соцмережі збурили нові етикетки напою «Комбуча», які планують виготовляти виробники з Ірпіню. Синьо-жовте зображення доповнила назва «Героїчна буча Комбуча». Раніше відомий український виробник пива випустив партію з написом «Герої не вмирають». В Інституті національної пам'яті обурилися, мовляв, маркетологи мають думати, що війна травмувала багатьох людей, тому кидатися такими назвами неприпустимо. Так само, як і нівелювати героїзм наших захисників написами ЗСУ на продуктах харчування. Як самі жителі Бучі реагують на такий креатив виробників, дізнавалася Ганна Рибалка. 330 мілілітрів сорому. Після того, як у мережі з'явилося зображення пляшки комбучі, напою з чайного гриба і етикетки «Героїчна буча комбуча», такий каламбур спричинив хвилю обурення. Героїчна буча комбуча? Серйозно? Маркетинг, ти втратив не те, щоб совість, а просто розум. Смак геноциду. Уявіть собі, у смітнику пусті пляшки з-під пива з написами «Герої не вмирають» та «Героїчна буча комбуча». Уявіть, якщо такий напій попадеться на очі тому, хто втратив чоловіка, дружину, дитину чи дітей у Бучі. Та й така назва, думаю, применшує, витирає із пам'яті трагедію в Бучі. В лютому-березні 2022-го росіяни закатували і розстріляли в Бучі сотні людей. В місті досі можна побачити фасади та шибки, побиті ворожою артилерією. Виробник, який, до речі, зареєстрував підприємство в Гостомелі на Київщині, нічого поганого в брендингу напою не побачив. Мовляв, вважає свою комбучу героїчною, бо цей напій поліпшує процеси обміну речовин і нормалізує роботу кишечника. А з тим, що місто героїчне, бо пережило навалу рашистів, ніхто не посперечається. Буча ж героїчна? Героїчна буча. Чого ні? А що гонять, що типу маркетинг, там заробляють на крові? Де на крові? Це ж героїчна буча. Ліж би прикопатися. Надихає так, освіжає після того, що ми пережили цей напій. Надихає на що? Надихає на перемогу. Утім, такої думки далеко не всі містяни. Деякі вважають, виробник вирішив розрекламувати свій товар за рахунок трагедії, яка навесні 22-го вразила весь світ. Не дуже добре. Не складається.
трагедією і з напою. Піар на війні недоречний взагалі. Тим більше да, для тих, хто реально пережив це, немає ніякого бажання взагалі купувати такі товари. У мережі провели паралелі між трагедією у Бучі і Голокостом. Адже таку тему складно уявити на етикетках товарів, скажімо, в Ізраїлі. В Ізраїлі, мабуть, немножко друга ментальність. Здесь к этому не прикасаются вот не то что смело, а вот громче шепотом. То есть это огромная трагедия, как и Буча, это огромная трагедия. Поэтому я не представляю, до какого бы пепла в Израиле было бы стерто любое упоминание о нечто подобне рекламної кампанії. Засудили історію з Комбучею і в Інституті національної пам'яті. Багато людей зараз під час війни, не тільки військових, але й цивільних, це люди травмовані. Чутливість до всіх речей, пов'язаних з населеними пунктами, місцями, де сталися трагічні події, де російське вторгнення призвело до загибелі людей, має бути підвищено. Маркетинг-стратегії, позиціонування товарів, неймінг, вони обов'язково повинні враховувати цей елемент чутливості, тому що інакше це призведе до ретравматизації людей. Це абсолютно безвідповідально. Раніше броварня «Варвар» випустила пиво з написом «Герої не вмирають». Використання фрази про героїв Небесної Сотні та захисників, які віддали своє життя у війні, на пляшці з пивом теж обурило українців. Утім, співвласник броварні каже, це робили з метою благодійності. А назву присвятили, зокрема, і колезі, який загинув на фронті. Це не був маркетинговий хід. Це був один з засобів, за допомогою якого ми збираємо гроші, збираємо і будемо збирати гроші для наших хлопців, яких захищають держава. Тому ми протягом всієї війни зібрали і передали більше 6 мільйонів гривень. Мені шкода, що в когось вийшли негативні або неприємні сприйняття всього нашої цієї ідеї. Проте ми всі робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Після повномасштабного вторгнення виробники та їхні піарники не вперше вдаються до теми війни, намагаючись популяризувати свій товар. Так, одна з кондитерських фабрик випускає шоколадні цукерки ППО із зображенням пташки. Співачка Тіна Кароль рекламує панчохи власного бренду із написом ЗСУ. На полицях супермаркетів виставляють і горілку та ковбасу ЗСУ. Маркетолог вважає, такі назви свідчать про популярність наших захисників. Табу в маркетингу – використання назв, які можуть сприйматися як хайп на трагедіях. ЗСУ зараз брендом, да, не хуже, ніж Coca-Cola, там, или Mercedes-Benz, или Hewlett-Packard. Товари, які прославляють нашу армію, то вони повинні бути. Не вопрос, подушка в об'яттях ЗСУ, там, или колготки, или там, я не знаю, что-нибудь такое теплое, я не знаю, мороженое. Я не считаю, что оно должно касаться каких-то трагедий, которые были. А от морпіх Іван Костенко, який розкритикував Бучу Комбучу в соцмережах, іншої думки. Він вважає, згадка про Збройні Сили на товарах знецінює щоденний подвиг наших військових. Це мерзость, тому що намагаючись впарити свій якийсь товар, люди знецінюють взагалі всі поняття, все, що є. У нас є чітке визначення, що таке герой, що таке геройський вчинок. І це не тістечко і не якийсь напій. І знецінювати все це, намагаючись заробити гроші, це просто дніще. П'ятий канал намагався отримати коментаря у виробників скандального напою зі згадкою Бучі. Однак за адресою на Київщині, де зареєстроване підприємство, ми побачили зруйнований снарядами будинок. А сайт компанії ліг у перші дні нищівної критики в мережі. На повідомлення представники компанії теж, на жаль, не відповіли. Сам напій ані в Бучі, ані в іншому українському місті на полицях не бачили. Ганна Рибалка, Ганка Кудрявцева, «П'ятий канал». Такою була остання інформація в цій годині. Далі в нас коротенька пауза зовсім, буквально 2 хвилинки. Ми починаємо марафон «Незламна країна». Залишайтеся з «П'ятим» і не перемикайтесь.